Привіт, Запоріжжя! Це топ-новини дня від п'ятої редакції. Після 12-ї у місті пролунав вибух. Ракета поцілила у промислове підприємство. Шестеро людей постраждали, пошкоджені 7 багатоповерхівок і лікарня. У суботу росіяни вгатили ракетами і безпілотниками по запорізьких підприємствах. Поранений 54-річний чоловік руйнувань зазнав центр допомоги переселенцям з Мелітополя саме тут. У лікарні померла ще одна запоріжанка, яка попала під серію ракетних ударів 5 квітня. Загалом 4 загиблих. Одна поранена жінка у тяжкому стані, 4 у середньому. Зеленський подякував запорізьким поліцейським, парамедику Грачову та капітану Малахову, який попри поранення ноги продовжив рятувальні заходи. Внаслідок цієї атаки пошкоджено понад 40 будівель, в тому числі 24 приватних будинки, 9 багатоповерхівок, гуртожиток і дитячий садок. 500 дронів на 60 мільйонів гривень передала Силам оборони Запорізька обласна військова адміністрація. Це FPV та коптери з термальним спостереженням. Також оголошено тендер на ще одну партію пташок на 21 мільйон гривень. Росіяни вихідними обстріляли з градів Гуляйполе. 2 чоловіка та жінка загинули під завалами власного будинку. Ще 3 мешканця поранені. Впродовж доби росіяни завдали 357 ударів по нашому регіону. Дрони атакували високовольтну підстанцію у Запорізькій області. В одному з районів Запоріжжя знайшли вибухонебезпечний предмет. Як виявилося, це артснаряд часів Другої світової. 19-річного ухилянта із Запоріжжя упіймали на кордоні з Угорщиною. За ведмежу послугу заплатив 8 тисяч доларів, так само, як і його поплічник із Харкова. Військовозобов'язаних упіймали прикордонники Чопського загону. 3 прямих влучання в захисні конструкції головного реактора ЗАЕС здетонували російські безпілотники, націлені на обладнання зв'язку та спостереження на даху 6-го енергоблоку, повідомляє МАГАТЕ. Тим часом у Харкові Служба безпеки викрила 6 інженерів-проєктувальників, які за криптовалюту допомагали підключити ЗАЕС до Росатома. 40 мертвих рибин виявив рибоохоронний патруль в урочищі Вирва. Проби води показали підвищену лужність, що могла бути спричинена забрудненням нафтопродуктами внаслідок обстрілу Дніпрогесу. Більше новин шукайте у телеграм-каналі п'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.